Я вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Це вас хвилює, і сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про легалізацію зайнятості населення і колективні договори. А нам допоможе заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Дмитро Розуменко. Дмитрий Анатолійович, доброго дня. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. Звичайно, легалізація зайнятості населення сьогодні дуже турбує власні структури, тому що чимало є привідів для цього, так? І тому, будь ласка, важливим фактором забезпечення зайнятості є легальне працевлаштування. І як ви думаєте, чому важливо на сьогодні працювати, уклавши трудовий договір з роботодавцем? Звичайно, ви праві. Ця проблема сьогодні турбує не тільки органи влади, місцевого самоврядування, а й самих працівників або шукачів роботи. Тому що, звичайно, кожен з нас, хто шукав роботу, хто зараз шукає роботу, стикається з об'явами, які містяться і в газеті, і в інтернеті, і в засобах масової інформації про надання можливості для роботи, але часто, коли звертаються за цими об'явами, то надається пропозиція щодо нелегального працевлаштування або напівлегального, скажімо так, коли необхідно працювати повний робочий день, а фактично оформляють на неповний робочий день або не на повну робочу неділю, і таким чином зменшується навантаження податкове на фонд оплати праці. Звичайно, це, крім того, зменшує і права працівників. Тому що в нас діюче законодавство досить лояльне до працівників, воно забезпечує соціальним захистом всебічних працівників, якщо це легальні трудові відносини. Це і своєчасність виплати заробітної плати передбачена, і в нормах законодавства відповідальність за несвоєчасне. Це і відпустка, це і лікарняні, це і можливість оплати на дорочний час, і можливість оплати в нічний час, і дуже ще багато позицій, які дають певні преференції працівникам в залежності від умов праці, умов перебування, наприклад, у відрядженні і таке інше. Звичайно, ця проблема дуже-дуже актуальна. Наразі ми можемо сказати, що ми щороку проводимо, сводимо баланс трудових ресурсів по області. І відповідно до цього балансу з майже 672 тисяч трудових ресурсів, які налічуються в області. Це, звичайно, цифра, це приблизна, орієнтовна, але вона так, дає змогу оцінити так, якісно ці показники. Майже 132 тисячі осіб або 19% з цих трудових ресурсів невідомо і не містяться дані про них, про їх місце працевлаштування. Але це дуже багато. Звичайно, це дуже суттєво, і це ми можемо казати про тіньовий ринок зайнятості, про тіньову економіку, яка зараз всі надзвичайно актуальна, і про неї всі говорять. Звичайно, з цією проблемою ці питання необхідно вирішувати. І до 2014 року в тому числі ці проблеми вирішувались за рахунок перевірок з питань легалізації зайнятості. При міськвиконкомах і при райдержадміністраціях були створені комісії з легалізації зайнятості, де вирішувалося питання, вирішувалось надання інформаційно-роз'яснювальної роботи безпосередньо на місцях застосування праці, тобто безпосередньо на робочих місцях. Проводились рейди, обходи і магазинів, і ринків, і інших місць, де працюють працівники. До цієї роботи залучалися і працівники податкових інспекцій, і органів соціального захисту, інспекції з праці, навіть пожежної інспекції, МЧС. Ну, тому що там теж деякі моменти пов'язані з охоронною працею, з охороною об'єктів з пожежною небезпекою. А, ну, звичайно, умови праці. Звичайно, тому що якщо працівник не відповідає ні за що, він не оформлений офіційно, то, звичайно, він не відповідальний ні за стан пожежної безпеки, ні за електробезпеку. І, звичайно, в цьому теж є проблеми. Наразі перевірки заборонені. Накладено мораторій з 2014 року на такі перевірки і на проведення такої роботи. Тобто, цими комісіями або окремими органами державної влади ми не можемо зайти на конкретне підприємство, до конкретного роботодавця і
вказати йому на те, що або перевірити документи конкретного працівника, чи оформив він офіційно. Тому ми, звичайно, йдемо шляхом інформаційно-роз'яснювальної роботи. Це і листівки, це буклети, це бікборди і таке інше. Але, звичайно, це не дає такого ефекту, коли безпосередньо на робоче місце виходить група людей і перевіряє, або в разі порушення накладає певні санкції, або розбирає ситуацію на комісії з питань легалізації вже безпосередньо при засіданні таких комісій. Звичайно, ще хочу сказати, що і роботодавці теж несуть певні незручності в разі укладання таких відносин. Ну, звичайно, вони вважають, що таким чином виграють в укриванні від сплати податків, тобто це заробітна плата в конвертах, але вони також не можуть вимагати від працівника належної праці. Це неможливість і матеріальної відповідальності покладання офіційної, з якої потім можна буде стягнути в разі надання шкоди підприємству чи організації, чи фізичній особі цього працівника певну компенсацію. Це і порушення трудового розпорядку. Ну, тобто це такі питання, які... Так, дві сторони, і вони однаково мають незручності, тому що і працівник, який влаштований неофіційно, він теж не має таких прав, які має права людина, яка офіційно влаштована на працю. Так? Дмитро Анатолійович, будь ласка, от зараз ми працюємо у прямому ефірі, нас дивляться, і, наприклад, людина бачить якусь об'яву про те, що візьму на роботу або там працевлаштування, і вона телефонує, а там їй відповідають, прийдіть, буде якийсь там кастинг. Вона приходить і їй говорять, що ну, поки поработає, попрацюй так. Що робити цієї людині? Якщо її пропонують людині, просто, щоб не потрапити в халепу. Порушують її трудові права, вона може повідомити або компетентні органи, або... міськвиконком, там є теж управління департаменту соціального захисту населення або обласний департамент соціального захисту населення. Крім того, органам, які здійснюють контроль та нагляд законодавства у сфері праці, є представництво такого органу Миколаївської області, це Держпраці, управління Держпраці в Миколаївській області. Можна туди звернутися для надання допомоги. Але головне не потрапляти в таку ситуацію, де потім буде вирішуватись ця справа за допомогою компетентних органів. Тобто не приставати, звичайно, на такі пропозиції щодо такої роботи, не офіційної роботи. Тобто не ловитися на, як то кажуть, на заманухи. Дмитро Анатолійович, будь ласка, які зміни відбулись у законодавстві про працю, направлені на легалізацію трудових відносин? Звичайно, ми розуміємо, що не тільки заходами такими, як санкції якісь, або каральними заходами до роботодавців, можна змусити їх забезпечити легальне працевлаштування працівників. Це треба вносити зміни і до законодавства, і треба певні стимули впроваджувати для такої діяльності. В минулому році були внесені зміни до законодавства про працю України, зокрема до Кодексу законів про працю, де в статті 24 вказано, що працівника не може бути оформлено і допущено до роботи без письмового оформлення трудових відносин, відповідного наказу чи розпорядження по підприємству або установі фізичної особи підприємця і повідомлення Державної фіскальної служби про найм такого працівника на роботу. Тобто працівник, по кожному працівнику наразі необхідно повідомляти Державну фіскальну службу для того, щоб по кожному працівнику, по кожному, якого або фізична особа взяла на роботу, або підприємство, установа, організація, необхідно, якщо ми беремо його офіційно, ми, значить, сплачуємо за нього податок з доходів фізичних осіб, єдиний соціальний внесок, і необхідно повідомляти про таких працівників в органи Державної фіскальної служби. Крім того, ще з таких суттєвих змін – це те, що необхідно оформляти трудові книжки і на працівників, які стажуються
На стажерів, які проходять стажування. А учнів, раніше не оформлювалися? Так, учнів професійно-технічних і вищих навчальних закладів. І таке оформлення таких книжок трудових повинно бути протягом 5 днів з початку їх роботи. Ну, це такі основні, що стосуються легалізації. Тобто, тому що часто з практики таких комісій... Вибачте, але в нас є дзвінок, ми зараз послухаємо нашого глядача, а потім продовжимо, так? Доброго дня, ми слухаємо вас. Алло. Слухаю зараз програму, так? От, здравствуйте. Вийшло тільки об одному, як покарати, легалізувати, от це ті, хто працює нелегально, так? У мене жінка безробітна вже багато років, але вона не статуса безробітного. У человека 2 высших образования и педагог. Русский, украинский язык. Значит, устроиться невозможно, да? Как жить? И какие она имеет какие-то... На что ей жить, допустим? Вот как? Слышно только об одном. Как покарать, как легализовать. А налоги как, вы думаете, брать, если люди не работают и не имеют вообще ничего? Я, насколько поняла нашего телезрителя, телезрителю хотелось бы услышать, как помочь вам, правда? Дмитрий Анатольевич, так, будь ласка. Для начала, я думаю, что, отвечая на ваш вопрос, необходимо обратиться в Центр занятости. Это служба, которая призвана и функции, которая входит предоставление услуг по трудоустройству, в том числе и переобучение, и поиск работы, и повышение квалификации. Я думаю, что там вашу проблему решат. Если имеет право ваша жена на соответствующие выплаты, она зарегистрируется как безработная и будет получать соответствующие выплаты до этого момента по законодательству, пока не найдет работу. И, кстати, дорогие телезрители, вы часто задаете вопрос, как жить? Ну вот... Как-то надо жить, скажу вам честно. Но мы продовжуємо нашу програму в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні у нас в гостях заступник директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Дмитро Розуменко. Дмитрий Анатолійович, будь ласка, скажіть, який порядок повідомлення роботодавцям фіскальну службу про працевлаштування працівників? Дійсно, такий порядок є, він передбачений постановою Кабінету міністрів, вона вийшла 17 червня 2015 року, номер 413. І, як ми вже інформували, що за кожного працівника повинна, по кожному працівнику повинно бути повідомлення до органів територіальної державної фіскальної служби. Таке повідомлення і такий порядок передбачений цією постановою, він здійснюється або в електронному вигляді, засобами електронного зв'язку за допомогою електронного цифрового підпису, або в електронному вигляді та в паперовому вигляді, або тільки в паперовому вигляді, якщо кількість найманих працівників у цьому повідомленні не перевищує 5 осіб. У цьому повідомленні вказується прізвище, ім'я, по батькові такої особи, вказується ідентифікаційний номер платника податку і відомості про наказ чи розпорядження, яким прийнято на роботу такого працівника. І умова, що таке повідомлення повинно бути до початку роботи зазначеного працівника. Роботодавець обов'язково повинен повідомити фіскальну службу про те, що в нього є нові працівники, так? Звичайно. І у нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот моя племянница прописана в районе, не в Николаеве, а Снегиревский район. А живет она у меня здесь в городе, бо я старенькая, и она у меня живет. Она имеет право в центре занятости встать на учет. Да, конечно, имеет право в центре занятости. Она может обратиться в любой центр занятости, там ей дадут консультацию. Поставят на учет, если она имеет право на соответствующие выплаты, она их будет получать. То есть она может, независимо от прописки, да? Да, то есть она может обратиться, там и окажут комплекс услуг, и поставят на учет, и будет
получать, если надо какие-то выплаты, ну, вот если видите, имеет на это право. Ну вот видите, дорогие телезрители, не все так уж и плохо. Даже без прописки, а можно все-таки обратиться, и обязательно помогут. Ну а мы продолжим далі нашу програму. Дмитро Анатолійович, будь ласка, чи розглядаються судовими органами трудові спори про оформлення трудових відносин з працівниками? Як ви думаєте? Так, дійсно, в продовження нашої розмови про зміни до законодавства були внесені у минулому році відповідні зміни, що міські, районні у місті і міськрайонні суди розглядають за заявами працівників справи про встановлення трудових відносин в разі, якщо працівник працював з неоформленими трудовими відносинами або періодів такої роботи. Ну, це для прикладу, якщо працівник працював не повний робочий день офіційно на підприємстві, а фактично працював повний робочий час. Офіційно не повний, а фактично повний. А фактично... Тобто суд встановлює періоди такої роботи. І суттєва зміна, що при винесенні таких ухвал про встановлення трудових відносин або встановлення періоду роботи і режиму роботи, суд зобов'язує також роботодавця виплатити працівнику середній заробіток за період такої роботи за зазначеною професією в регіоні у відповідний період без урахування фактично вже виплачених сум, та зобов'язує сплатити відповідний і податок з доходів фізичних осіб з цієї суми, і єдиний соціальний внесок. Тобто є така можливість, навіть якщо ви були прийняті на роботу неофіційно, через суд встановити такі трудові відносини і потім отримати відповідну заробітну плату. Навіть якщо неофіційно працевлаштовано була особа, але в неї є можливість оспорити свої права. Угу. Спасибі, і йдемо далі. Яку відповідальність за порушення трудового законодавства несуть роботодавці? Дмитро Анатолійович, будь ласка. Також відповідно до внесених змін до Кодексу законів про працю передбачено певні санкції до роботодавців, які нелегально використовують найману працю. Так, відповідно до статті 265 передбачена відповідальність у вигляді санкцій. Це 30 мінімальних заробітних плат в разі, якщо судом встановлено нелегальний факт трудових відносин, поновлено працівника на роботу або встановлено період, який не відповідав офіційному працевлаштуванню. Та якщо за працівника не було сплачено податки і єдиний соціальний внесок. Тобто наразі це досить суттєва санкція цієї статті, передбаченого в законодавстві. Якщо наразі 1378 гривень мінімальна заробітна плата, то 41, більше ніж 41 тисяча така санкція. Крім того, передбачено законодавством санкція щодо за несвоєчасну виплату заробітної плати більше ніж один місяць. Така санкція передбачає 3 мінімальні заробітні плати. І, крім того, є санкція за недотримання мінімальних державних гарантій у сфері оплати праці. Така санкція передбачає 10 мінімальних заробітних плат. Але, крім того, необхідно сказати, що санкції можуть, відповідно до діючого законодавства, санкції можуть накладати органи державної влади, які відповідають за реалізацію державної політики у сфері контролю, це Держпраці у нас в Миколаївській області. І така суттєва помітка, що сплата цих санкцій не звільняє роботодавця від усунення порушень про оплату праці, про легальне працевлаштування. Крім того, у зв'язку з тим, що це є порушення і трудового законодавства, передбачена адміністративна відповідальність за такі порушення. Так, фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудових відносин тягне за собою накладання штрафу у вигляді 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Від 500 до 1000. Це від 8,5 до 17 тисяч гривень. А повторно протягом року таке діяння, за яке вже було накладено штраф, тягне за собою від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це від 17 до 34
тисяч гривень. Тобто це дуже суттєві санкції. Звичайно, серйозні санкції, вони б'ють по... Да, необхідно задуматись роботодавцям, ніж перед тим, як брати на роботу неоформленого працівника. Ну, задумуватися треба усім, і хто працевлаштується на роботу, і хто бере людину на роботу, треба думати завжди. У нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо уважно. Что-то там мы не можем соединиться, но... Алло, мы вас слушаем? Не слышно. На жаль, мы не чуємо нашого глядача. Але я сподіваюся, що ви нас чуєте. І, Дмитро Анатолійович, сьогодні ми багато говоримо про зміни. І, будь ласка, які зміни відбулись щодо виплати середньої заробітної плати мобілізованим працівникам у 2016 році? Ну, ви знаєте, що в минулому році законодавством було передбачено компенсацію середнього заробітку та за роботодавцем за призваних працівників. Тобто, відповідно до статті 119 Кодексу законів України, в разі, якщо працівника призвали, працівник був призваний по мобілізації на особливий період, це за працівником зберігалося робоче місце і середній заробіток на підприємстві. За таких працівників органами виконавчої влади, тобто головний розпорядник коштів, це був Департамент соціального захисту населення Миколаївської обласної адміністрації, здійснювалася компенсація середнього заробітку. У минулому році було виплачено більше ніж 72 мільйони гривень такої компенсації за більше ніж 2 тисячі працівників. Більше 600 підприємств отримали таку допомогу. Дмитро Анатолійович, вибачте, будь ласка, але у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Да. Здравствуйте. Алло. Да, ми вас слышим, говорите. Вот у меня дочь получила сегодня на дитя 35 рублей. Ему исполнилось вот 8 числа 3 годика. Может, она еще не устроенная. После больничного, может она прожить на 35 рублей? Я хочу у него спросить. У него это... Я так поняла, что вопрос адресован к Дмитрию Анатольевичу. Давайте конкретно, если... Да. Я вас попрошу оставить номер телефона. Если там конкретный случай у вас, вы не согласны с этим, с этой выплатой или есть какие-то вопросы, я после эфира вам прозвоню, мы пообщаемся конкретно по вашему случаю. Да, и я хочу напомнить нашим дорогим телезрителям, что Дмитрий Анатольевич не выплачивает, он просто отвечает на вопросы, и хотелось бы все-таки, чтобы... Если есть какие-то вопросы по этой выплате, конечно, мы разберемся сейчас после эфира. Переговорим з заявителем конкретно. Да, і ми прервались, ми говорили з вами про зміни, які відбулися у законодавстві щодо сплати мобілізованим працівникам. Да, ну, основне змінення, що наразі відсутня компенсація у 2016 році за збереження робочого місця. Тобто це буде відбуватися за рахунок роботодавця. Тому наразі такі зміни відбулися. Все зберігається для працівників, які були призвані, нічого не зміниться, зберігається робоче місце і посада протягом часу мобілізації. Зберігається. Але наразі вона буде за рахунок роботодавця, тому що в державному бюджеті не передбачено такої виплати компенсації наразі. Дмитрий Анатольович, залишається актуальним питання укладення колективних договорів. Що таке колективний договір і між ким він укладається? У нас є хвилина, ми встигнемо? У нас є, добре, ми встигнемо. Це колективні договори надзвичайно важливо. Це локальний нормативний акт, який узгоджується між стороною роботодавців і стороною працівників, і де містяться основні питання взаємодії і спільного, можна так сказати, управління підприємства, установи, організацією, питання компенсації, пільг, питання виплати заробітної плати. І наразі хочу наголосити, що є звернення і органів виконавчої влади, голови облдержадміністрації
і голови роботодавців, спілки роботодавців, і голови облпрофспілки про те, що необхідно найближчим часом провести в підприємствах, основних організаціях підсумки, підвести підсумки виконання колективних договорів і укласти такі договори на новий термін. Тому прошу підтримати цю пропозицію і провести таку роботу. Спасибі вам, Дмитро Анатолійович, за те, що ви були на студії, відповідали на питання, на мої питання, на питання наших глядачів. Друзі, я нагадую, що сьогодні у нас з вами в гостях був заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Дмитро Розуменко. Ми з вами хвилювались в прямому ефірі. Не хвилюйтесь. На все добре.